Сьогодні готуємо міні-круасани з листкового дріжджового тіста. Рум'яні, хрумкі і ідеальні для закусок. Це закусочні міні-круасани. Ідея, яка врятує і свято, і несподіваних гостей. Спочатку випікаю класичні міні-круасани. Готове листкове дріжджове тісто 500 г розморожую заздалегідь у холодильнику, а не при кімнатній температурі. Так шари залишаються чіткими. Тісто має бути холодним, але пластичним. Розкачую тісто злегка в одному напрямку, при цьому не змінюючи його форму. Розрізаю на трикутники. Для цього спочатку ділю тісто на половину, потім ще на половину кожну з частин, і тоді ось так нарізаю на невеликі трикутники. Саме так круасани виходять акуратні і ідеальні для закусок. Звичайно, ти можеш нарізати на величину, яка тобі подобається. Лиш пам'ятай, що метою є зробити закуску, а не ситний обід чи вечерю. Починаю формувати міні-круасани. Скручую тісто, не затягуючи занадто щільно. Якщо круасан скрутити занадто щільно, він не розкриється. Сформовані круасани викладаю на деко з пергаментом. Потім змащую жовтком з молоком. Так колір буде рівний і апетитний. Зверху можна посипати кунжутом чи іншим насінням. Випікаються круасани при 180 градусів 18-22 хвилини до рум'яної скоринки. Не перегрівай духовку, листкове тісто любить стабільну температуру. І головне, не відкривай її перші 10 хвилин. Після духовки залиши повністю охолонути круасани і лише тоді їх можна нарізати. Це важливо. Ну і тепер підготовлю круасани для начинки. Їх потрібно розрізати вздовж. І найцікавіше – наповнити їх солоними начинками. Не клади занадто багато начинки, круасан має залишитися легким. Можна зробити асорті з 3-4 начинок. У описі під відео я залишу кілька варіантів таких начинок. Зараз я зроблю лише з одним видом. Кожну частинку круасана намащую крем-сиром. Найкращий вибір сиру для солоних начинок – м'який, ніжний і не дуже кислий. Наприклад, Філадельфія. На одну частинку круасану я кладу шматочок шинки, а на іншу шматочок сиру. І потім на будь-яку з них листя салату або іншу зелень. Так начинка не розмокає. Якщо не маєш шпажок для фуршетних закусок, тоді скористайся зубочисткою, як я. Вони чудово триматимуть форму і їх теж зручно брати. Такі міні-круасани ідеальні для фуршету, пікніка, сніданку або просто до кави. Ну і навіть взяти з собою дорогу. Ці круасани зникають першими зі столу. Перевірено. Ось такий простий, досить швидкий і дуже смачний рецепт закусок. Вибирай улюблену начинку або міксуй кілька. Смачного!